Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. У Свято-Троїцькому соборі Луцька відспівали загиблого українського воїна з Сєвєродонецька Максима Баєва. Для мене було шоком, коли я дізналася, що він пішов на війну. Ну, це наша гордість. Він відстоював наше місто. Велика повага йому. У Луцьку і в селі Липини можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням через порив на водогоні. Виявили перелом труби, стекловолокно, діаметр 600. Мешканці всі з водою. Ми переключили їх на другі мережі. Майже 23,5 тисячі гривень зібрали діти на ремонт машини для військових. Потребує коштів на ремонт підвіски, на ремонт під капотом. У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну 40-річним кулеметником штурмової роти Максимом Баєвим. Родом загиблий військовослужбовець із Сєвєродонецька Луганської області. Разом із родиною переїхали до Луцька на початку повномасштабної війни. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, розповів секретар міськради Юрій Безп'ятко. Загинув воїн 31 жовтня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Анастасія Мартинюк приїхала з Києва, аби провести в останню дорогу воїна. Каже, Максим був її однокласником. Ми з одного містечка, ми з одного садочка. Ми вчились навчальні класи разом. Веселий, посміхнутий, дуже добрий, дуже роботящий. Тобто я не знаю навіть людини, яка би могла сидіти на місці. Тобто він завжди працював. Для мене було шоком, коли я дізналася, що він пішов на війну. Ну, це наша гордість. Він відстоював наше місто. Велика повага йому просто. Скорбуємо, любимо назавжди в наших серцях. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїн Максим став до лав Збройних сил України, усвідомлюючи, що стає на дуже важку дорогу, хресну дорогу. Завдяки цьому славному воїнові і завдяки його побратимам на світовій карті є така країна, є така держава, як Україна. Прийшли попрощатися із захисником побратими, рідні, друзі, знайомі. Прийшла це обов'язок, я думаю, кожної людини віддати дань пам'яті. Це наші герої, це наша еліта. Він був дуже гарною людиною, дуже такою доброю, дуже відзивчивою. Він мав золоті руки, він був електриком, робив все, що міг. І потім його призвали, і він пішов воювати. Залишила жена і двоє діток. Ми не знали, ми однокласники сина. Ми не знали, хочемо віддати шану герою. Волиняни на колінах проводжали захисника. Поховали воїна Максима Баєва на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражджа. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. У Луцьку у селі Липини можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням через порив на водогоні, розповіла Суспільному речниця комунального підприємства «Луцькводоканал» Ольга Федоренко. Ми не можемо надати інформацію, в які саме години буде відбуватись пониження тиску води чи перебої з водопостачанням. Однак можемо сказати, що це відбуватиметься в години, коли люди максимально використовують воду. Ольга Федоренко розповідає, порив труби стався на розі вулиць Карпенка-Карго Олеся Гончара, до якої були підключені споживачі з вулиць В'ячеслава Чорновола, Конякіна, Карбишева, Єршова. Проспекти Відродження, Соборності. Майстер Олександр Ясковець каже, порив виявили у суботу 4 листопада. Вода витікала, дуже вирвало, тоді приїхала аварійна. Закривали воду, тоді ми розкопку робили і шукали, де порив. Виявили перелом труби, стекловолокно, діаметр 600. Мешканці всі з водою, ми переключили їх на другі мережі, а це тут може бути навіть і до 5 днів, до 7. Ну, то я точно не знаю, коли приїде запчасті, тоді будемо станемо, зразу будемо ліквідувати аварію.
Урок історії у 6 класі Звенячинського ліцею. Вчителька Тетяна Швейгер каже, підручники з історії мають усі учні. З географії книг немає. Михайло Кунчик вчить уроки за електронним посібником, але це, каже школяр, незручно. Інколи, коли ти ще не встиг там десь завантажити, інтернету немає, а ще інколи очі псуються. Немає підручників паперових з предмету етики, мистецтва, музики і основи здоров'я і географії. На уроках я роблю через телефон, а вдома я роблю через ноутбук. Тетяна Швейгер показує зошити-посібники з географії, які закупили школярам за гроші батьків. Кожна дитина має і працюємо за ним. От тут. Тут фактично так, як іде, як підручник, трохи теорії. Минулого тижня у ліцеї отримали нові підручники з української мови для 5 класів. Вчителька української мови Людмила Шоцька показує, який вигляд має книга. Комплімент, лестощі, похвала, повага до людської гідності. Такі гарні розказано про такі моральні чесноти, прохання, умовляння, благання, пропозиція, гідна поведінка людини. Вже ми будемо працювати собі за тим підручником і будемо мати матеріал. У Звенячинському ліцеї навчаються 167 учнів з 3 сіл, каже директорка навчального закладу Людмила Біланчук. Підручників не вистачає у 5 та 6 класах. Отут внизу на першому поверсі ми маємо на стенді QR-код до сайту школи. Знову ж таки, діти завантажують підручники і вони дуже файно працюють. За 2 роки дистанційного навчання вони звикли працювати з електронними носіями. І я не скажу, що це зручно, але так виходить. Для 5-класників є 3 паперових підручники з 14 предметів, 6-класникам 3 підручників не вистачає, говорить бібліотекарка Мирослава Швейгер. А всі інші, які в нас і були, то діти забезпечені 100%. Всі інші класи, навіть, наприклад, 7 клас, якщо в нас і не вистачало, ми і позичали в сусідніх шкіл. Міністерство освіти і науки на Волині забезпечило підручниками учнів 5 класів на 38% від потреби, 6-х на 83%, розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк. Майже 23,5 тисячі гривень зібрали діти на імпровізованому блокпосту. Кошти вирішили спрямувати на ремонт автівки для Збройних сил України, розповів Суспільному волонтер, керівник благодійного фонду «З рук в руки» Тарас Кравчук. 9-річна Софія Старикова та 14-річний Матвій Максимюк особисто передали гроші працівникам станції техобслуговування. Розпочали збирати гроші на потреби військових у червні 2022 року на вулиці Карпенка-Карого, розповів Матвій Максимюк. До його ініціативи приєдналися друзі та двоюрідна сестра Софія Старикова. Дівчинка говорить, улітку мала вільний час і вирішила допомогти брату. Здебільшого, каже, водії погоджуються донатити. Я йому сказала, давай я тобі допоможу піти позбирати гроші. На світлофорі деякі дають, деякі не дають, але дають загалом чоловік максимум 10, може, на одному світлофорі. На ремонт автомобіля гроші збирали приблизно 2 тижні, каже Матвій, і це вже не перша ініціатива, реалізована дітьми-волонтерами. Показує Матвій і подарунки від бійців. Шеврони та підписаний військовослужбовцями прапор України. Як передають машини, ми там з ними фоткаємося. От коли вони вже повністю готові, покрасили, ми з ними фотографуємося, і вона їде там на якісь певні місця. Як розповів керівник благодійного фонду «З рук в руки» Тарас Кравчук, діти звернулися до нього самостійно у соцмережах і рік тому уперше долучилися до збору на автівку. Вони постійно стежать за потребами військових і використанням зібраних грошей, каже Тарас Кравчук. У них було 2 повністю самостійних проекти, які вони самостійно закрили. Тобто, перший проект – це збирали бінокуляр нічного бачення. Діти його повністю закрили, ми привезли цей бінокуляр, з дітьми поїхали, потестували, подивилися, передали військовому. А другий – це були рації. Рації, там сума була 50 тисяч. І в майбутньому, думаю, що Матвій, його команда будуть нашою опорою. Автомобіль ремонтуватимуть для потреб 66-ї бригади, повідомив працівник СТО Олександр. Машину, каже, волонтери привезли із Литви. Вона потребує значного ремонту. Звісно, потребує коштів.
На ремонт підвіски, на ремонт під капотом. Так само, якщо частина якась лишиться, піде ще на гуму, на багажник. Ці кошти дуже допоможуть. З кожним днем все тяжче і тяжче збирати, там, наприклад, на відновлення, там, на реставрацію таких автомобілів. Бували такі випадки, що не було звідки взяти, все. Тут хоп, дзвонить Тарас, каже, дітвора назбирала там 20 тисяч. Це дуже приємно, що в нас є такі діти. Зараз, каже Матвій, не збирають гроші на автодорозі, бо батьки отримали попередження від поліцейських, що це порушення правил дорожнього руху. Керівниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в області Інна Остапович каже, безпека дітей має бути у пріоритеті. Це дуже добре, що наші діти долучаються до цих зборів коштів, але це є приїжджа частина. Пропоную дітям десь збирати, можливо, в інших місцях. Батьки теж повинні розуміти, що вони напряму несуть відповідальність за життя і здоров'я дитини. Батьки повинні і наголошувати дітям про безпеку, і щоб цими справами діти займалися саме в безпечних місцях, а не на проїжджій частині. Проїжджа частина для руху транспорту. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація мобільної виставки під назвою «ВІЗ», яка, зі слів організаторки заходу Юлії Дещук, розказує про життя і ремесла, а також давні звичаї села Жидичин. Отак виглядали металургійні сопла. Третьокурсник Володимир Літвінчук говорить, дізнався багато маловідомих фактів. Тут згадується саме історія не як зараз в час викладається історія війн і подій, а саме людей і розвитку суспільного життя Жидичина. Також ми можемо спостерігати, як розвивалася так само промисловість, наприклад, металургії, як архітектура, наприклад, відбудов і перебудов монастиря. Наш проект – мобільна виставка. Ми хочемо, щоб історія Жидичина і Жидичинського монастиря була представлена в різних локаціях. Запропонували в рамках цієї виставки своєрідного музейного персонажа, який знайомить учасників і усіх відвідувачів з історією Жидичина. І нашим музейним персонажем виступив ВІЗ. Перші літери цього слова мають таке певне розшифрування – велична історія з древнього Жидича. Перша виставка ВІЗ відбулася у Свято-Миколаївському Жидичинському монастирі у вересні цього року за участі театру «Гармидер», говорить Юлія Дещук. З її слів, історію Жидичина понад 20 років досліджує волинська краєзнавиця Іраїда Майданець. Спираючись на її дослідження, також проводячи власні такі експедиції в архіви Литви, Польщі та інших країн, ми по крупинках збирали цю історію. Завідувачка краєзнавчого відділу юнацької бібліотеки Любов Радинська розповідає, на виставці представлені двосторонні інформаційні стенди із спеціальними QR-кодами, в яких розміщено більше фактів про стародавній Жидичин. Основна фішка – те, що в Жидичинський монастир приїздив король Данило Галицький. Студентам, молодим людям і старшим людям допомогти якомога більше дізнаватися про власну історію, спонукати їх до того, щоб вивчати власну історію. Ми боремось за свою незалежність, за те, щоб наша історія була справжньою. Ця обитель завжди була проукраїнською, завжди рухала духовність і завжди утверджувала Україну і українців на території України. Як розповіла керівниця юнацької бібліотеки Алла Єфремова, на презентацію завітало понад 30 відвідувачів. У стінах книгозбірні виставка діятиме орієнтовно місяць. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах.